категорию громадян, в том числе мешканцы нашей области, терміново потребують додаткової уваги, додаткового прийняття як місцевих соціальних програм, так і удосконалення обласної соціальної програми. Над цим ми в першу чергу будемо працювати. Також практика прийняття підсумкових колегій і затвердження основних пріоритетних напрямків дає позитивні результати. Це нам дає можливість кожного року запроваджувати нові форми роботи. І такі зобов'язання ми ставимо і на 2020 рік.